Пап, пап, а що ти робиш? Та от мама казала тобі їсти щось робити. Сижу, думаю, щоб це зварганити. Пап, в мене є ідея. Давай закажемо доставку в Лап'єц. Доставку? Почекай, а де ми візьмемо гроші? Та в мене є гроші, не переживай. А, в тебе є? Ну давай, замовляй. Блін, як добре, що в Лап'єці вже з'явились бургери. Дуже круті. І піца добра, Дімка. Взагалі, так швидко все приїхало. А, кстати, а де ти гроші взяв? Пап, та не переживай, я знайшов твою заначку. Що? Йоп твою!